Знання властивостей функції Y дорівнює корінь з X та вид графіка знадобляться у розв'язуванні завдань такого типу. Маємо розв'язати рівняння графічним способом. Графічний спосіб розв'язання рівнянь полягає в тому, що ми повинні побудувати графік лівої частини, а це Y дорівнює корінь з X, та графік правої частини рівняння, тобто Y дорівнює X мінус 2. В першому випадку дана функція – це крива, яка розташована лише на додатніх значеннях X. Тому підберемо декілька точок, знайдемо їх координати для побудови графіка. Якщо X дорівнює 0, Y дорівнює 0. Якщо X дорівнює 1, то Y дорівнює 1. Корінь із одиниці – 1. Якщо X дорівнює 2, то Y дорівнює корінь з 2, це приблизно 1,4. Якщо X дорівнює 4, то Y дорівнює 2. Корінь із 4 дорівнює 2. Якщо X дорівнює 9, то корінь з 9 дорівнює 3. Я думаю, нам достатньо цих точок, які ми зараз собі визначили. А тепер перенесемо координати цих точок в систему координат. Перша точка з координатами 0,0 – це початок відліку. Друга точка – 1,1. Точка 2 – корінь з 2. Це 2, приблизно корінь з 2. Корінь з 4 – це 2, значить x дорівнює 4, а y дорівнює 2. Плавно з'єднавши отримані точки, ми маємо графік функції y дорівнює корінь із x. Побудуємо графік правої частини рівняння. Це лінійна функція, її графік пряма. Для побудови прямої достатньо двох точок. Якщо x дорівнює 0, то y буде дорівнювати 0 мінус 2, мінус 2. Це перша точка. І підберемо ще якусь точку. Якщо x, наприклад, дорівнює 4, то y дорівнює 4 мінус 2, 2. Перенесемо ці точки в систему координат. Перша точка 0, мінус 2, 0. Мінус 2. Друга точка – 4, 2. Вже зрозуміло, що дані графіки будуть мати спільні точки. З'єднаємо отримані точки, і це буде графік функції Y дорівнює X мінус 2. Оскільки ми розв'язуємо рівняння, ми повинні визначити точки перетину. Такою точкою перетину є оця точка. Визначаємо її абсцису. Її абсциса дорівнює 1, 2, 3, 4. А значить, дане рівняння має єдиний корінь. Число 4. Розв'язком даного рівняння є число 4. Пропоную перевірити. Маємо корінь з 4 – це 2. 4 мінус 2 – 2. Отже, маємо 2 дорівнює 2. Рівняння розв'язано правильно. Розв'яжемо графічним способом наступне рівняння. Увага! Ліва частина рівняння – алгебраїчна сума, права частина – 0. Пропоную виконати деякі перетворення. В лівій частині залишити корінь із x, а в праву частину перенести мінус x мінус 2. Отже, маємо в лівій частині функцію y дорівнює корінь із x, а в правій частині рівняння функцію y дорівнює мінус x мінус 2. Графік функції y дорівнює корінь із x зображено в системі координат чорним кольором. Побудуємо графік функції мінус x мінус 2.
Це лінійна функція, її графіком є пряма. Підберемо дві точки. Отже, перша точка з абсцисою 0, 0 мінус 2, ордината мінус 2. І друга точка, наприклад, візьмемо абсцису, що дорівнює 4. 4 та мінус, мінус 4, мінус 2, мінус 6. Побудуємо точку з координатами 0, мінус 2. Ось вона 0, мінус 2. 4 мінус 6. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднаємо ці точки. Маємо графік функції y дорівнює мінус x мінус 2. І аналізуємо ситуацію. Нам треба знайти точки перетину функції y, що дорівнює корінь з х, графік зображено чорним кольором, та прямою, що зображена зеленим кольором. Зрозуміло, що дані графіки не перетинаються, а це означає, що дані рівняння не мають розв'язків. Отже, запропоноване рівняння коренів немає. Тому що графіки лівої і правої частини цього рівняння не перетинаються. Рівняння розв'язано.